претензії без доказів. Так адвокат Микола Полозов прокоментував роботу звинувачення у справі Ахмета Чийгоза, заступника голови Меджлісу кримських татар. На дебатах у так званому Верховному суді Криму Полозов навів ряд порушень, які допустили під час слідства. Захисник упевнений, справа розвалюється і допускає, незабаром з'являться нові звинувачення. Це зумовлено тим, що після нашого процесу обвинувачення не може підтримати весь обсяг доказів. Потерпілі свідки звинувачення відмовляються приходити на цей процес. І, по суті, Чийгоз на своїх плечах витягує хлопців, яких переслідують у справі 26 лютого.